Ну що ж, попереду у всіх запоріжців і взагалі у всіх українців опалювальний сезон. І ось тут будемо казати про те, що чи будуть в цьому році у нас з вами пільги. Тому що наша наступна гостя нам додасть трошки роз'яснення саме з цієї теми. І будемо говорити ми з вами з Ольгою П'ятуховою, заступник начальника управління соцзахисту населення Запорізької міськради по Завадському району. Як можна оформити цього року пільги, що з цим робити і насправді про що говорить статистика. Доброго ранку вам. Доброго ранку. От буквально вчора і вся наша редакція, я думаю, що і багато хто з наших глядачів обговорював таку тему. Справа в тому, що Державна служба статистики порахувала за перше півріччя 2018 року, що начебто відтепер на 58% менше людей в Україні отримують субсидії. І прийшла така інформація, що начебто в другому півріччі вже наступного року цих людей стане іще менше. Що начебто якось змінюються правила надання субсидії, що деякі люди, які претендували на субсидії, подали якісь невірні дані про себе, тому їх було позбавлено цих субсидій. Давайте трохи, чи заспокоїмо наших глядачів, чи навпаки, підготуємо їх до удару. Що буде відбуватися із субсидіями от якраз напередодні опалювального сезону, коли нам обіцяють підвищення усіх тарифів на всі комунальні послуги? На сегодняшний момент 848-е постановление Кабинета министров, которое регламентирует порядок назначения субсидий, говорит о том, что мы не можем назначить субсидию при любых обстоятельствах тем гражданам, у которых квартиры общей площадью больше 120 квадратных метров и индивидуальные дома более 200 квадратных метров. То есть районным комиссиям не дано право в этом случае брать во внимание сложные условия семей, которые обратились за субсидией именно в этом случае. Остальные случаи, на которых я сейчас более подробно расскажу, остановлюсь, дают право районным комиссиям, если граждане предоставили документы, подтверждающие их тяжелое материальное положение, в этом случае назначить субсидию, ну, либо отказать, это все идет по решению районной комиссии. Значит, первое, это те домохозяйства, в которых есть автомобиль моложе 5 лет. Значит, на общих основаниях мы, к сожалению, не имеем возможности назначить субсидию, но по решению районной комиссии, если гражданин обратился и предоставил какие-то документы, подтверждающие тяжелое материальное положение комиссиям, имеет право рассмотреть этот случай. Кроме всего прочего, граждане, которые имеют задолженность по оплате жилищно-коммунальных услуг общей суммой более, на сегодняшний момент более 340 гривен. Значит, в этом случае граждане должны оплатить свои задолженности, либо составить договор реструктуризации долга. После этого, если это все произошло в течение 2 месяцев с момента обращения, установления факта наличия задолженности, мы возвращаемся в тот месяц, в котором было подано заявление, если более 2 месяцев, к сожалению, с месяца погашения этой задолженности. Кроме всего прочего, граждане, которые не работают, не оплачивают единый социальный взнос. И имеется в виду только граждане трудоспособного возраста, естественно. В этом случае жилищную субсидию мы им на общих основаниях назначить не сможем. Для назначения субсидии в отопительный сезон мы будем брать период доходов, это первый и второй квартал текущего года. Берется учет заработная плата без учета налога на доходы физических лиц, стипендии, пенсии, различные выплаты, которые имеют граждане, кроме одноразовых выплат. В этом случае доход гражданина должен быть не менее минимальной заработной платы и, естественно, оплата единого социального взноса в размере не менее минимального. На сегодняшний день это 819 гривен в месяц. Те граждане, которые не имели таких доходов, к сожалению, на общих основаниях получить субсидию не смогут. Для этого они могут обратиться на районные комиссии и предоставить информацию о том, что они оплачивали единый социальный взнос в течение 2 месяцев перед месяцем обращения. Значит, в этом случае граждане могут самостоятельно обратиться в налоговые по месту жительства, заключить договор
по добровольной оплате этого единого социального взноса и оплачивать его. Но обращаю внимание, что если вы начали оплачивать единый социальный взнос, вы его обязаны оплачивать во весь период получения субсидии. Иначе субсидия будет остановлена и возвращена в бюджет. Ольга, я перепрошую, таке питання. Чи є якийсь термін, до якого можна отримати ці субсидії? Ну і взагалі, на який період вони розраховані? По новому порядку субсидія розраховується на отопительний і неотопительний сезони. Значить, зараз у нас в сентябрі закінчується період неотопительного сезону. Далі в октябрі місяці для частного сектора отопительний сезон почнеться 16 октября. По домам, які мають центральне отоплення, це буде прийнято рішення сесії Горсовета о даті початку отопительного сезону. Ще одне таке питання. У переліку тому, що ви тільки що надали, є там і 120 квадратних метрів, і борг 340 гривень, і автомобіль, який молодший за 5 років. А я ще чув, що є такий пункт, як велика покупка, якась сума, яка теж враховується. Яка сума і насправді що тут треба з'ясувати? Прошу прощення, я забула об этом нюансі. Значить, всі граждане, які в течение 12 місяців перед месяцем обращения совершили покупку, либо получили в собственность другим способом, что это имеется в виду, по завещанию, по договору дарения, по каким-то другим договорам, в собственность имущества или денежные средства в размере более 50 тысяч, либо единоразово оплатили какую-то услугу, кроме медицинских, естественно. Например, отпустку. Ну, если позволяют средства, то да. Более 50 тысяч. Но, опять же, в этом случае они имеют право обратиться в районную комиссию, предоставить документы, подтверждающие, что на данный момент семья по какой-то причине находится в тяжелом материальном положении, и районная комиссия примет решение назначить либо отказать этому заявителю. Іншими словами, в родині може бути там квартира близько 100 метрів, але менше 120, чи то здається 200. Може бути автомобіль, але старше, аніж 5 років. І при цьому родина може їздити у відпустку вартістю трохи менше 2 тисяч доларів і при цьому все одно отримувати субсидію. Не зовсім так. Субсидія, да, право на назначення субсидії не будуть мати. Но для розрахунку субсидії береться доход граждан, доход домохозяйства за предыдущие, как я говорила, два квартала, которые предшествуют месяцу. Там тоже есть свои критерии. Да, да. И по формуле рассчитывается доход, который позволяет человеку получать субсидию. Субсидия – это у нас что такое? Это разница между стоимостью жилищно-коммунальных услуг в пределах социальных норм и нормативов и процента платежа, которое семья, домохозяйство и в состоянии платить самостоятельно. Вот эта разница и будет являться субсидией. Субсидия может быть в этом случае так называемая нулевая. То есть наши жители и вообще граждане воспринимают это как отказ о назначении, при назначении субсидии, но они ошибаются. Але де юре це зовсім інакше. Да, нулевая субсидия – это назначенная субсидия, просто размер этой субсидии – ноль. Скажите, будь ласка, тут мы с вами говорим, что зараз більш жорсткі правила отримання субсидії, але як нововведення ще є те, що з'явився реєстр тих, хто отримує субсидії. Чи насправді він працює, чи і з'явився? Що ви можете підтвердити з цього факту? Кажуть, що насправді так багато виявляють порушників, тому що іноді одна особа може отримати субсидії на декілька квартир, а це заборонено. Ну, а говорить обо всей Украине или о городе я не могу, я буду говорить только о Заводском районе. Скажу так, у нас такие случаи не выявлены, мы получаем ежемесячно так называемую верификацию, то есть данные из Министерства финансов, они проверяют по своим источникам, потому что база получателей субсидий, да, она действительно находится в Киеве. Да, мы ежемесячно отправляем эту базу, и там она фиксируется. Вот. У нас единственные бывают случаи, это только если гражданин умер, и родственники не сообщили, либо по какой-то причине нам не попали эти данные из
регістраційних центрів. Насправді тема субсидій дійсно обростає чутками дуже швидко. Так само існує ідея така і думка у соціальних мережах з приводу того, що для того, щоб отримувати субсидію, доведеться виписати із квартири там ледь не половину її пожильців і лише після того мати можливість та право на неї розраховувати. Так це чи ні? Ну, рішення виписувати, не виписувати, розводитися, жениться – це рішення кожного чоловіка лично. Але по нововведенням, що я можу сказати? Якщо раніше субсидія назначалась з учетом доходу тільки зареєстрованих в даному жилому поміщенні, то зараз ми беремо ще доходи членів сім'ї, членів домохозяйства. Хто це такі? Это те граждане, которые являются членами семьи лиц, которые зарегистрированы в данном жилом помещении. По статье 3 Семейного кодекса Украины это муж, жена, дети до 18 лет. То есть, к примеру, если прописана мама и взрослая дочь, мама имеет супруга, который прописан по другому адресу, и дочь имеет супруга и детей до 18 лет, прописанных по другому адресу, то мы в доходы будем брать доходы супруга, одного і второго. Ольга, но соціальні, извините, нормативи на них розраховувати не будемо. Ольга, коротенько ще одне питання від наших тепер глядачів. Ми тут казали про велику покупку 50 тисяч гривень. Якщо купили автомобіль більше, ніж за суму 50 тисяч гривень, але він старший за 5 років, ось яким тут пунктом треба керуватися? Буде субсидія чи ні? Покупка свыше 50 тисяч. Але тут не зараховується те, що автомобіль. Ні, автомобіль, год випуску його більше, ніж 5 років. Добре, дякую за те, що відповіли на наше питання. Тож тепер ми з вами знаємо, що саме цього сезону нараховуються субсидії трошки більш за жорсткими правилами. Будемо казати, що будинок повинен бути не більше, ніж 120 квадратних метрів. Ви повинні не мати борги більше, ніж 340 гривень. Ваш автомобіль у сім'ї повинен бути не молодшим за 5 років. І ваша велика покупка за останній рік повинна бути не більше, ніж 50 тисяч гривень. Саме за таких умов ви маєте можливість отримати субсидію. Дякую, Ольга, за те, що нам допомогли з'ясувати ці питання. Ми далі переходимо до наступної рубрики. І це буде топ-5. Якщо додати мед у гарячий чай, будете ви пити в цьому випадку отруту чи ні? Давайте дізнаємося з топ-5 на ТВ5.